вами авторська програма «Своя колія» з Альбертом Салтиковим. Ми сьогодні, як завжди, будемо з вами говорити про головне з людьми, які пишуть свою власну сторінку життя і роблять це по-справжньому. Світ не буде таким, яким ми його з вами звикли бачити без таких людей. Сьогодні гість моєї студії саме така людина. Зустрічайте. Микола Катеринчук, український політик, народний депутат України, кандидат юридичних наук, голова Європейської партії України, адвокат. У січні 2007 року нагороджений орденом за заслуги 3-го ступеня, автор документального фільму «Чому в Європі жити краще» та книги «Адвокати помаранчевої революції». Микола, вітаю тебе. Вітаю. Тебе. Завжди дякую, бачити. Що запросили. Дякую, дякую щиро за те, що ти прийшов. Як би там не було, розслабся. Давай побалакаємо з тобою про життя. Як ми до цього дійшли, як кажуть, да? Треба тоді було пляшку поставити. Да, я ж просив, не вспіли, щоб принести. Редакційна політика не дозволяє. Зачинення. Ну, як би там не було, я хотів би так і питання такі задаю. Що ти цінуєш в людях? Цінував, цінуєш? Воно так все залишилось? Чи щось змінилося? Знаєте, в мене є великий недолік. Я розумію, що це такий мій хрест, такий, що я несу його через все своє життя, що я в людях бачу, кого б я не зустрів. Спочатку саме все добре. І завжди даю біля себе людям шанс показати себе з кращої сторони. Але коли вже вилазять там щось, як ми називаємо, таке лайно вже полізло, тоді вже ти відчуваєш, але це боляче, коли ти, тебе зраджують, коли підставляють, коли обкрадають. Ну, люди різні, але в мене нема відчуття того, що поганих людей більше. Я вважаю, що навпаки. Особливо мені здається, що наш вік, наше покоління, я не скажу, що у них було просте життя, там, да? Але у нас є справжні цінності. Це і мораль, і честь, і розуміння того, що ти не можеш підвести людей, які на тебе, поставили, ти не можеш профукати довіру, яку тобі дали. Є розуміння таке, що в тебе є якась сім'я. Принципи, є принципи. Ми живемо з принципами. З ними важко жити. Сімейне виховання теж. Ну, зрозуміло, що да. От як тебе батьки, яких ти бачив батьків, да. Ти десь повторюєш їх життя. Тобто, да. І да, вона у мене батько, слава Богу, ще живий. Він такий добряк такий, знаєте, от все, останню рубашку зніметь і віддасть там другу, знайомому, хто попросить. І людина, ну, супер чесна. Тобто він працював на керівних посадах, ну, саме велике це був начальником там цеху, да? Але там все було чесно, без корупції. І я це бачив, як важко зароблялися гроші чесно своїм трудом. 2-3 зміни там так само. І мати вже покине. Я скажу, що тяжко жити з такими цінностями, да? Но це велика повага. Я не знаю. І люди так повинні жити. От ти говориш тяжко. Насправді мені легко. Не легко. Ти за це отримуєш, справа зліво летить, але тобі легко з точки зору, що ти залишаєшся завжди само собою. Да. Не дивлячись, які конфліктні ситуації. Як, ну, ви ж знаєте, що в парламенті був час, коли людей скуповували пачками депутатів. От тобі приходять і говорять, 3 мільйони доларів, ти тільки, скажімо, залишся депутатом. У нас був момент, коли ми здали 150 мандатів. От тоді, щоб не здавати мандати, давали 3 мільйони доларів. Я знаю одну людину, яка взяла 3 мільйони доларів. І щасливі, так? Залишили. Ні. Вони не щасливі, його ніхто не поважає, я ніколи йому руки не дам. І всі про це знають. І він так і пішов. Це його ціна. Ну, слава Богу, і дай Бог, щоб багато хто так пішов. І не тільки з 3 мільйонами, а й ще по своєму вихованню, як кажуть. Я от дивився, коли в інтернеті, і завжди ти згадуєш своє дитинство. Я от прочитав «Учень слюсаря, складальника, апаратури».
така була, да? Ти згадуєш, як воно пішло, згодилося в житті чи ні? Чи я ж працював по професії, я працював регулювальник радіоелектронної апаратури, я працював. Да, заробляв гроші. Це перші гроші. Це бажання таке було? Чи... Ні, це я до батька пішов підробляти, бо був рік до армії, і щоб не шастати там, да, то я на півставки працював. Півдня я працював там з 7 ранку до 2 дня, а потім я йшов на тренування по боксу. Я боксом займався тоді. У мене цілий день був такий розписаний. Бокс тобою йде по життю, я так бачу вже. І мені дуже сподобалось, знаєш, коли в студентські роки ти ініціював створення громадської організації «Зелена допомога», да? Чернобильська. Да? Ти там на 3 дні якось збирав це. Що це таке було? Чому я згадав в цьому ж році 35 років, да, Чорнобильської катастрофи, і я знаю дуже, і ти знаєш теж багатьох, хто приймав там безпосередню участь таку, що не дай Бог кожному. І так про них якось згадують, знаєш, там грамоту, да, там квіти якісь раз в рік, там якусь допомогу там скинемось. Це неправильно якось, неправильно, тому що вони врятували багато, ну, тисяч, мільйони людей, і так я знаю такі ситуації. Воно якось неправильно. Коли читав, і в тебе таке якось, знаєш, натхнення було, і така от ти це поразило, будемо так казати. Для чого ти це робив? Ну, це студентські часи. Ми тоді були суперактивні, да, і ми захотіли одного, щоб Чорнобиль ніколи вже не повторився. Це раз. По-друге, треба було закривати Чорнобильську АЕС. Всі розуміли, ну, під боком в Києві. Ну, да. І була акція Next Stop Soviet, вона називалася, приїхали студенти з Європейського Союзу, як зараз називається там, да? Їх було десь більше 200, і ми пішки йшли із Києва в Чорнобиль. Така колона йшла, і там ми потім ще ночували 3 дні, і там були ці акції всі. А багато людей? Що звернути увагу. Да, десь було десь півтисячі людей було. І от там ще був один такий момент. Ми представляли Київський університет більше Шевченка. Хлопець один із Швеції, він загинув. У нього стався якийсь приступ, я не знаю що, бо мене вже покликали, коли він вже лежав в воді, його витягнули, да, і я десь хвилин 30 намагався його привезти до тями, але вже нічого не міг. Скоро приїхала за 40 хвилин. Ну, як завжди. Він вже посинів, вже, то, да. Але все, що я міг робити, а навколо нас стоять діти, ну, з-за кордону, які не знають, що ми з ним робимо. Ми відкачуємо воду, я роблю йому штучне дихання, прямий масаж серця, а вони стоять і вони, знаєте, безпорадні. Вони дивлячись на нас, потім, ну, що ви знаєте більше, ніж ми? Ми дійсно більше знаємо, ніж вони. Раніше у нас була військова підготовка, то ми знали, так, якщо... Так, я вже, да, був. Там такого нема. Щось вийшло у вас? Що ви там якось туди йшли? Для чого? Так, Чорнобильська станція була закрита. Закрита, так? Да? Так, це був дуже потужний такий міжнародний тиск. Ну і всі вже розуміли, що з цим треба щось робити, бо це ж здоров'я, ну ти ж нікуди не поїдеш, особливо київські чиновники і багато інших. Але ми тоді студентами були, для нас було головне – це прийняти участь в чомусь великому, справжньому. А що приносить задоволення від життя? Що таке є таке конкретне таке? Зараз кажете, що я популіст. Та ні. Я дякую Богу, що... Я взагалі не матеріальна людина, ну ти знаєш. Для мене ідея, якась справа, вона більш важлива, ніж якісь гроші, що ти можеш там, там купити собі хрустальну вазу. Це не для мене, не про мене все. Якщо витрачаєш, то, ну, ти допомагаєш людям. І, ну, я не буду там казати там багато, але ми зробили соціальне право «Народний адвокат». Вона працювала 8 років. Більше 55 тисячам людей ми допомогли безкоштовно юридично. Це от те, що пройшло через мої руки за 10 років фактично. Ну і так, що в мене ж був округ, і там постійно там дитячі операції,
все, що заробляв, от все, що викручував, як це говориться у нас, все йшло на це. І ну, я от мене так батьки виховали, да? І може від тата того, да? Бо іноді, знаєте, коли хоче сім'я, не все до ну там. Менше половини отримали діти, і дружина, і сім'я. Тобто все йшло для людей, людям, і партія була створена так само, я все, що заробляв, вкладав в ці процеси, в цю ідеологію, називається Європейська партія України. Да? Тобто, але ну, з часом ти розумієш, що ти на цьому мікрорівні, мало що можеш зробити. Якщо б тебе були владні повноваження, як зараз у Зеленського, він же прийшов в політику зі сцени, да, там, де оплески, там, де ну, визнання, там, де нема критики, там, де є горячі в очі, які дивляться на тебе і там, де оплески, роби. Да, і тут ти заходиш в цю брудну історію нашу, да, де олігархат, де оце все несправедливість, і намагаєшся щось робити, але в тебе нема відчуття ціни тої дороги, яку ти прийшов до цього крісла президента. Ти не бачиш за своїм оточенням, ну, скажімо так, оточення дуже середнього рівня, як по управлінській дисципліні, так і інтелектуально, так і з досвідом, вони не здатні виконати те, що про що ти мріяв. Він каже, і ми робимо іншу країну. Де яку ви робите іншу країну? Ви просто спробували це зробити. І тут же вас накрила оця хвиля, яка називається матеріальні блага. І там всі сіли спокійно, наша черга, грабувати цю країну. Дуже шкода. От шкода, що, знаєте, люди, які йдуть допомагати людям, бо ти в політику йдеш, себе реалізовувати саме через визнання людей, що ти робиш, ролі особистості в історії. В політику я і скрізь йдуть люди, які щось можуть зробити, вже зробили, вони показали, і це є. Ну, різні люди. Ну, давайте так, відверто кажу, різні люди йдуть, і в основному 90% це бізнес для людей. Для Зеленського це не бізнес, але обставив він себе бізнесменами. І тому нічого не виходить толком, розумієте? А є от, сім'я, да? Я знаю, що двоє дітей, щоб вони росли здоровенькі і на, батько на радість, як кажуть. І сімейна традиція є якась? Ну, по-перше, я хочу сказати, що за цієї долбаної політики я не побачив основного, як виросли мої діти. Ну так, да, це є. Вони на революцію ходили там, да, і старший вчиться. Закінчую вже університет в Лузіані. Він не захотів бути юристом, адвокатом, бо спочатку я думав, що він вчився вже на другому курсі, він вже вчився на другому курсі юрфака, потім мені подякував, каже, я полетів. Щоб подивився на батька, думаю, ну його. Ні-ні-ні, каже, все, і він, у нього буде професія вже інженер-механік в нафтовибудної галузі. От таке. Молодша донька у мене, вона буде балеріною, вона займається цим. Шкода, що у нас така ситуація з війною, от, бо кращі школи – це все ж таки школи Санкт-Петербурга, Ваганківська школа. Ну, вона зараз у Франції, ну, спочатку була в Парижі, зараз в Ліоні, в школі мистецтв, вчиться в університеті. І ну, непогані показує. Скільки років вже? 16 років. Вже. Ну, от вони обидва не мажори. Ну, бо так склалося, що син в мене і прибиральником був, і плітку клав, і на мойці працював, і на заправках, і кур'єром працював. Сам його заставляв? Чи він сам? Я заставляв, да? Так, звичайно. І сам. Він знає ціну грошам. От. Ну, а донька, вона пашить, ну, там, 8 років, це балет, це дуже важко. Дівчата, вони такі завжди розумні, а хлопцям треба трошки їх підтримати. В цьому питанні, ну, я б сказав, ти-ти-тьфу, знаєте, буде все добре. Ну, тобто вони знають, як жити, вони знають, розуміють, як жити. Да. Ну, сьогодні можу сказати, що ну, по сімейним традиціям, ну, це обов'язково Різдво, ну, зрозуміло, дні народження,
Зрозуміло, що ми, у нас є дача невелика. Всі збираєтесь? Обов'язково ми збираємося всі. І, ну, і не завжди ми збираємося, знаєте, дуже серйозно. Іноді ми тематично збираємося. Тобто у нас є хто грає на гітарах, тут, ну, да. І є хто співає, да, син грає на гітарі теж. Тому такий, знаєте, колектив ще такий. Син може заграти, донька може станцювати. Да. А батько може заспівати. Да. Да. Ну, це кльово, це кльово. Так, да. Воно повинно бути. Як і більшість нас, коли збираємося, і гарна компанія, і випили, і заспівали. Це нормально. Хочеться. Це в душі нашій. Вже, так, да, пандемія ця, і ковід, і вже рік, і більше, і війна, і якось так воно. Знаєш, тримаєш в собі дуже того, що, ну, раз людина живе на цьому світі, і я завжди кажу про таких, як ти, що кожен день ми щось хочемо зробити для людей, да, для сім'ї, для країни. А рамки ці, які в нас якось таки пороблено є, ми маємо на сьогоднішній день, якось чекаємо, коли ж воно, да, воно якось так тянеться, роки летять, і, ну, якось шкода трошки. Коли ти останній раз збирався з друзями? Так, на Масляну. Я знаю, що ти рибак заядливий. Рибалка, да, поки що мінус. Мінус, да. Але є такі історії, що... Да, ну давай, давай хоча б одну. Ну, я розкажу одну історію, спробую коротко, але це треба розповідати, знаєте, так. Щоб люди війшли в тему. Гійом Наджоле, це мій друг, громадянин Франції, він працював в посольстві Франції в Україні, був помічником посла по культурним питанням. Ну, це ми знаємо, хто. Культура, да. Да. І ми раз приїхали до мене на дачу, у мене нічого не було взагалі. Ну, там, морозилки, там, пельмені і бутылка водки була. От. І я варю ці пельмені, там, да. І ми сіли з ним і починаємо говорити. А вранці ми мали їхати на риболовлю, і нас мали забрати. А їздимо вверх по Дніпру, там, де Прип'ять, в устя Прип'яті, і туди треба везти свої лодки. А мені мій друг Едуард Зіднало подарував лодку тільки. Вона така залізна, Амур 74-го року, ага. Так, така ще справжня, кльопана вся така. От, і воно на лафеті стоїть, і в мене новий водій, і ми ж з ним оце випили одну бутилку, другу, сіли там, поговорили там, да, і лягли спати, і в 5 ранку вже будять нас. Я не розумію, що нас будять. Клює. Ні, ми спізнилися на 20 хвилин, вже за нами приїхали. І ми ж застрибаємо в цю машину, лодку, і поїхали. Заїжджаємо на заправку. Ну, я кажу, давай заправляю. В лодці бав був 100 літрів. І машину заправляю. Я водію, кажу, давайте заправляйте. Він все заправив, їдемо далі. Переїжджаємо Вижгородську дамбу, там зупинилися, бо там були краєвиди такі, там лідоход йшов якраз, от лід йшов, ну так, ну, красиво все. Він став знімати француз це і все. А я проходжу біля машини і лодки, відчуваю запах бензину. Я дивлюся, що таке? І заглядаю в лодку, а там в дніще повністю залита бензином. Тобто водій переплутав, замість баку залив там такий включений резиновий. Він подумав, що це резина такі кнопки, він її ніколи не бачив. Він замість баку залив в лодку всі 100 літрів. Там, де весло вставляється, да? Ні, там, ну, штирі такі. Такий включений, так, да, там, де вставляєш, так, спінінги. Ну, вони, так, йдуть в дніще, ну, тобто там такі трубки є. І що робити? Ми поїхали там, десь Мазепа разом живе. Це... І почали цю лодку перевертати, щоб злити бензин. Вона ж не перевертається. Там такі відтвори невеличкі. Цей француз взяв пляшку пива, подивився, засік, за скільки ця пляшка набирається. Каже, нам тут зливати тиждень. Каже, давайте щось придумаємо. Почали перевертати. У нас тут важка ця лодка сама. Все. Не можемо нічого зробити. Ну і потім хтось додумався, а ми вже вирішили, що ми вже нікуди не доїдемо, а треба допивати. Те, що ми вночі не допили, випили ще по черзі. І хтось додумався, хто не вчив фізику, залити туди води. І каже, що підніметься бензин.
Ну, ви дають. І влили ще туди 100 літрів води. А все залишилося внизу. От, ми, ну, десь ми під обід тільки викачали всю воду і бензин звідти. Все ж таки доїхали уже на це місце, десь третя година вже була. Приїхали, спустили лодку, швиденько в лодку, а вже всі повилазили, вже показують такі соми, щуки, все у всіх, а ми тільки спускаємося. Да? І тут ми її вийшли, тут же закинули, француз піймав маленьку таку щучку, такий довольний, і ми йдемо, і там на мілину вилітаємо і стали. Ну і що робити? Ми втрьох, а резинові чоботи я забув. А у французика такі вони були синенькі, маленькі такі. І от вода десь плюс 9. Ми пригаємо в цю воду, що не веслами вже нічого. І таскаємося, намагаємося стягнути цю лодку. І француз дивиться, що ми із нами теж спригуємо. Ми витягнули ту лодку, тягнули її, ну, метрів 100 в цій холодній воді, запригували, потім розтиралися спиртом, потім назад, потім в себе, потім толкали ще раз. Якось приїжджали люди, які зачепили нас, стягнули. Потім у нас закінчився бензин. Це ще не все. Це закінчилось тим, що ми змерзли дуже серйозно. Це стрес був весь цей день. Ми ще гарно випили і посадили цього француза. Він мав їхати на Львів, у нього відрядження було. В 22-й годині у нього був потяг. І ми його посадили не в той потяг. Тобто от таке було. От, такого... Він до цього часу згадує ці речі, і я згадую. Отака у нас була риболовля. Спочатку життя прожити, ти так само його прожив би? Чи щось змінив? Я, ну, це говорить, що можна прожити життя і не зробити помилок. Ні, ну, помилки ти будеш робити, я теж зробив помилки. І за них до цього часу, ну, розплачуюся. Якщо політична помилка була йти на київські вибори, коли був блок Миколи Катеринчука, і там у мене три зрадники перебігли. Блок Черновецького. Це було абсолютно, ну, мені здається, ну, це була підстава близьких людей, але я її не розпізнав. От так це було. Ну, і деякі ще речі, які, ну, можливо, за які соромно є там, да. Але, ну, я не вірю, що можна прожити життя без помилок. Головне, які ти висновки робиш. Чи хочеш ти їх повторювати? Що вони навчили тебе ці помилки і так далі? Ну, зрада – це взагалі, ми знаємо, що це таке, і люди, які… Ну, у мене був друг, кращий друг, кум, да, хрестив мого сина, який мені було 40 років. Він залишив мене 40 гривнями в кишені. От, нічого нема, от грошей просто нема, просто всі вкрав. Не дарма кажуть, що краще ворога мати порядного, да, чим хитрожопого друга. Ну, от таке було. Да. Я не знаю. Ну, тобто, я можу сказати, що, ну, це мене навчило, от, але я не перестаю вірити в краще в людях. Да, мені легше так жити, ніж дивитися, шарахатися від людей, кожне, що хтось тобі зробить боляче. Ти не дарма сказав спочатку нашої розмови, да, що багато людей хороших і порядних, ніж таких, як ти сказав про, як, про цього не будемо, про кого. Да? Ну, обставини людей... Вони займаються роботою, вони йдуть, вони щось багато, не щось, а багато чого роблять, вони мріють і думають про щось. А інші такі от зрадники, вони, ну, знаєш, з гор спустились, як кажуть. Ось щось там, десь там потусуватися, що ж там, куди там з факелом пробіжатися, там ще щось. От такі, вони живуть як шкідники такі. Ну, вони повинні теж бути. Без них ми не були такими, якими ми є, це раз. І вони нас роблять сильнішими. Шкода одного, що час у нас забирають. А хто назвав тебе Альбертом?
ну, Олегом в церкві хрестили, так. А ну, у нас сім'я військова, приїхали такі генерали з Германії, а тоді ж дівчата, знаєш, як на військових дивилися. Таке. І такі приїхали німці. А то мама щось так воно вийшло. Я чому спитав, тому що ну, покійна мама, вона ж німкиня, і в Дрездені, в Нюрнбергі у мене живе приблизно 47 моїх різних родичів. Ого. Там теж є Альберти. О, ну, бачиш, я колись знімався в фільмі «Матч смерті». Боярський там. Дуже відомий. Да, і я там грав німецького офіцера Ганса Решки. Виліти, говорить, я виліти. Я ж тому. Да. А що вообще, взагалі людям не вистачає, щоб ми з вами були щасливі, щоб було у нас порядок, якась нормальна така ситуація? От я от думаю, може якісь в школах ввести таку якусь предмет якийсь, щоб виховувати дітей, як треба себе вести, поважати. А то, коли діти йдуть в школу, ми знаємо, що з матюками вони прийдуть, це 100%. А от якось щось не вистачає для... Ну, таке складне філософське питання, тому що... Воно просте, може не всім... воно просте і складне. Воно просте, але ти собі його маєш задавати, рано чи пізно. От я хочу сказати, що, знаєте, зараз постять люди, там котики, ну, да, собачки, там, да, лайки. А в мене син постить такий короткий опис книги, яку він прочитав за тиждень. Він прочитав в мене всю бібліотеку. Він десь 2 роки сидів, просто не вилазив. І я з ним почав говорити про сенс життя, про те, ну, і я десь в нього дивлюся, бо це ж нове покоління вже. Ми достатньо вже такі архаїчні, там, да? От, да. Ти мене питаєш, що би я ще хотів. Ну, я скажу так, ну, такі речі, які, ну, мені здається, що не всі зрозуміють. Я створив 15 років тому Європейську партію України. І я хочу, щоб країна була членом Європейського Союзу. Оце моя. Я розумію, що якщо ми патріоти, мета, да, якщо ми патріоти, то нормальні ми хочемо кращого, кращого, нормальні, що ми за життя. Адекватні. Да, ну, без цих. Да, да, да. То ми хочемо, щоб краще тут панувало, були кращі рішення для людей, кращі умови, бо ти не можеш бути щасливим, коли навколо тебе купа людей з такими проблемами, з таким життям важким. Я от коли був мажоритарником, приїжджав себе на округ, да, от перші там півроку, і вів прийом громадян. Я потім відмовився, я сам вже не вів. 50-70 чоловік, 50-70 чоловік, вона приходить до тебе, показує всі фотографії, всі нагороди, всі, починаючи там грамоти, всі захворювання, всі, і каже, ну допоможіть. І було таке, що у нас не було назад чим вернутися, не було грошей на бензин, бо ми все, я все, що було, віддавав всі гроші, і ще забирав у помічників, водіїв, дайте ще, щоб тільки людям щось допомогти. І я зрозумів, що це неефективно, ми просто, бо людей ставалося більше і більше. Я кажу, ну ми не можемо, мені вистачить, я ж не олігарх, і моя депутатська зарплата, і те, що навіть заробляв там, коли працював адвокатом, воно не вистачить. Хоча все їздимо винесло, хоча під час от останньої революції ми з дружиною майже все винесли. І от війна почалася, ми навіть майже все винесли, що було, і дружина дорогоцінності поздавала, і я готівку, ну, тобто ми стали волонтерами, як і мільйони людей наших, тому що, ну, треба було щось, чимось допомагати фронту. Тому от хочеться, щоб було у тебе більше можливостей допомогти. От. Я знаю, що дітям не треба допомагати, бо як тільки починаєш допомагати, виростять, ну, хоча не би, такими. Щоб не заважало, будемо так казати, знаєш. Та такого хоча ніколи не буде. Ви ж розумієте, що у людей абсолютно різні енергетичні такі швидкості. Да? Тобто я такий, що мені треба, щоб постійно, от я, ну, поїхали, да, робимо це швидко, результат. А хтось каже, та а навіщо це все? Ми ж все одно всі там будемо на 2 метри, і що, і як. Ну,
навіщо напружуватися, щось там досягати, щось робити? А навіщо? Тобто вони задають собі питання і знаходять відповіді. Я нахожу для себе відповідь. Да, як кажуть, знаєш, хочу зробити краще, вийде як завжди. І я знаю, ну і ти знаєш теж, і скільки б ми не робили, от ти кажеш, все повиносили. Я це знаю, я цим пишаюся. Я думаю, що знаю, не думаю, я знаю, що Боженька все віддасть вдвічі. І так воно хай буде. І без реклами, без піара. От, і я теж, коли почалася війна, поїхав, нікому це не казав, не фотки не викладав. 21 лютого в Слав'янську я вже був, давав там на передової концерти. І так ось 3 роки проїхав, а потім дивлюсь, такі появилися з такими гаслами, з такими криками в груди. І думаю, та ні, все краще я вже. Кожен з нас робить свою роботу. І це воно не дарма, я кажу спочатку ефіру, що світ не буде таким, який люди його сприймають, без таких людей, як ти, я скажу. І нас таких багато людей. І мені цікаво, що нас будуть дивитися, і хай вони радіють за нас, тому що у нас оцей, як то сказати, заздрість. Жаба. Жаба це відпочиває. От нема, вони дивиться, знаєш, на депутата, а є нормальні люди. Є нормальні люди, які ну, живуть без якихось там пафоса. І, ну, дай Бог, щоб воно так і було завжди. В компаніях, в друзях. Ну, я думаю, там, коли ви їздили на лодці, там не було часу і для гітари, для баяну, і для анекдотів. Є якісь такі цікаві в тебе? Їх багато у кожного. Ну. Десь у нас є такий колектив полювальників. І там різні люди, там генерали є, діючі, там СБУ, там бувші, просто люди нормальні, ну, тут без цих всіх там, да. Але ми коли збираємося, це завжди подія. Да. Бо ми приносимо з кожного свого світу, свого життя краще в наш колектив і намагаємося, знаєте, от насолодитися обміном цієї інформації, цієї енергетики. І там вже не питання, хто що здобув, а питання, що ми випили добре, згадали, поговорили, напланували. Живі, здорові, обнялися, на свіжому повітрі, да, да. Хоча от вже в колективі там є 2 людини, які вже нема з нами, ну, обидва по хворобі. Така є напруга певна, тому що не хочеться, щоб тих людей, кого ти любиш і поважаєш, щоб вони йшли раніше, ніж ти. Бо це важко. Це є, з телефона стираєш, коли, знаєш, так, ім'я, це так. Якось так воно вже трошки занадто. А коли вони ще молодші тебе, от, наприклад, поховали Сергія Ніжнього, він в мене 12 років пропрацював, хлопцю 40 років, хвороба, 3 дітей залишилось. І от нема людини. Перспективна, молода людина, в повному, як говорити, розвиту сил, інтелектуальних, фізичних, і от хвороба невилікована, і все, і нема. Ну, молода, то да. І я от... І говориш, там, це несправедливо, це неправильно. Ну, у Бога свій промисел, як це говорить. Ти згадав про офіцерів, про генералів. Я от теж вчора поховали, я мій друг такий давній. Коли б я не дзвонив, де б я не був би і ночі, і це завжди він, завжди, знаєш, як такий живчик теж. Хоча вже в віках Шеремета Володимир Володимирович, це настільки порядна людина, я не дивуюся, тому що біля мене такі люди і є. Як і ми, такі у нас друзі. От не, так, ми ж... Не дарма ж не кажу, скажи, хто твій друг, я скажу, хто ти. Так, це правда. От це воно таке ж по життю. Притчу розкажу, от саме про друзів. В Юлія Цезаря був кращий друг, це його лікар. І він погано себе почував і брав ліки тільки з рук цього лікаря. І тут йому стало погано, і він покликав лікаря, кращого друга, той йому дає ліки. І в цей момент йому заносять анонімну таку записочку, де написано, що остерігайся свого друга, лікаря, бо він тебе намагається отруїти. І лікар, коли останню вже там пляшечку дає Юлію Цезарю цих ліків, він віддав лікарю цю записку, і поки той читав цю записку,
він випив ці ліки, які йому давав лікар. І лікар прочитав цю записку і дивиться на Юлію Цезаря і каже, ну, як ти міг випити після тої інформації, яку ти прочитував цієї анонімки. Він каже, краще я помру, ніж я буду не довіряти своїм друзям. Ну, от у мене такий ставлення до друзів. Дай Бог. Ну, завжди... Не знаю, тягнеться це на анекдот. Завжди, знаєш, коли збираються друзі, я дуже радію від цього. І дай Бог, щоб у нас було побільше часу для цього. Дай Бог, щоб всі були живі-здорові. Я хочу теж так, знаєш, пам'ятаю, згадав пісню одну і хочу її заспівати. Так. Ну, перед тим я хотів би передати привіт, якщо можна, своєму командиру з Афгана. Був один момент у нас, коли нам не вистачило гелікоптерів, не вистачило два місця. Йому і мені. Нас вигнали, я матюкався, він матюкався, але після там нетривалого польоту цей гелікоптер був збитий. Там всі загинули. І ми знали, ми були на виліті, і ми на взльотній сиділи і дивилися один на одного. Він нічого не міг мені сказати, я. Ми так просиділи півгодини, як тільки знали. В ступорі. Да, в ступорі, як це говориться. Він каже, я не знаю, хто з нас в рубашці народився, але хтось когось врятував. Я хотів би йому передати Саші Трофаненка вітання. Да, вітання від нас. Ну, хочу заспівати пісню. Така шуточна, правдива. Вибори. Заболела Украина выборами снова. И лечить ее собрались, хоть и она и здорова. Про любовь понимание говорят с народом. Так заботятся о нас, что нам всегда хреново. Ох уж эти кандидаты, дай бог здоровья. Понимают нас на дату, утвержденной строго. От начала до конца выборов в процессе. Нам про правду говорят, а шутят, как в Одессе. Все работают, не спят, в каждый дом заходят. Жизнь учат нас опять, и слова находят. Говорят, что и у нас впереди мои будни. Только надо подождать, сами на распутье. Ох уж эти демократы, империалисты. На трибуну лезут все, словно декабристы. Стали умные они, съезды собирают. И народу своему кое-что бросают. Дурят весь честной народ бешеной рекламой. Чтоб теплее было вам, говорят, утепляйте рамы. Потому что денег нет и в будущем не будет. Пока нашу Украину, ну, кто-нибудь не разворует. Но когда весь процесс пойдет, будет все по-другому. Для своих все раздадут, заводы, так сказать, и школы. Обещания все свои выполнят, это уж точно. Ну, так лет где-то через пять, ну, а может и заочно. Вот и будем мы иметь все одно и то же. Но наружу их смотреть больше мы не можем. Где-то так. Правда якось і в піснях, і в віршах, і в житті, і в роботі з'являється. Як би там не було, завжди треба дякувати Богу. Що маємо, то маємо. Ми завжди вспоминаємо, згадуємо, що у нас було вчора, там, місяць тому. Хотів би, щоб люди навчилися цінувати, підтримувати, поважати один одного. Ми раз живемо і повинні бути ми щасливі від того, що нам дає день сьогоднішній, завтрашній. Розуміти треба. Я хочу на кінець нашої розмови, щоб ти побажав щось людям. Побажав. Ну, я побажаю те, що тобі побажаю, собі побажаю. Залишатися собою завжди, які б обставини нас не намагалися змінити. Вірити і рухатися. Не можна сидіти, треба цінувати кожну секунду, кожен день цього життя і намагатися прожити його так, як ти хотів би прожити все своє життя. Тому я хочу побажати людям вірити в себе, вірити в майбутнє і робити його своїми руками кожен день. Не чекайте, що хтось щось зробить. Так що з вірою треба йти вперед. А вперед це означає, що ці цілі, які ти бачиш для своєї родини, для своїх дітей,
для себе, для своїх близьких і для тих, кого ти любиш. Тому що я вважаю, що життя таке, знаєте, дуже сіре, якщо ти його проживаєш без любові. Без любові проживаєш, не живеш, до України, проживаєш. До людей, до близьких, до тої справи, яку ти робиш. Треба любити. От ти любиш, і видно, і очі світяться, і такий світлий, і пісні в тебе такі надихаючі. Хоч і гострі, але вони правдиві. От хочу побажати всім любові, перш за все любові. Цікава розмова була. Тобі я теж бажаю тільки добра, здоров'я твоїм близьким, дітки в тебе, дай Бог, щоб все було добре, щоб ти тільки радів. Дякую, і дякую. Від цього, від життя, і щоб легше було тобі щось давалося, щоб твоя мета, яку ти хочеш зробити Європейську партію, щоб вона, знаєш, збувалася, наші мрії, мети. Я завжди теж, знаєш, згадав такий анекдот, сам скажу чомусь так, знаєш, в розмові нашій. Два кума зустрілися після вчорашнього застолля, після рибалки такої, як у тебе. І один в барі такий сидить, за голову взявся, кум каже, що голова болить? Та ні, говорить. Що, може, якісь там неприємності? Та ні, все нормально було, чемно так. А що, якісь гори, може, не дай Бог там? Та ні, ти знаєш, є у мене мечта пить бросить. Ну так візьми, не пей. А без мечти, як жити? Дякую вам, шановні друзі, і завжди я буду запрошувати людей дуже цікавих, порядних, і які пишуть власну історію життя, де на нашій передачі «Своя колія» завжди слово має свою правду, силу, а люди мають свої честь і совість на телеканалі «Правда тут». Дякую, до зустрічі, щиро ваш Альберт Салтыков.